Розпочали серію зустрічей із нашими місцевими підприємцями, поближче знайомимося, вивчаємо їхні потреби і побажання. Ідея, яку жителі міста озвучували в своїх дописах, в своїх побажаннях, у спілкуванні з міським головою, створення святкової ілюмінації, створення затишного міста до різдвяних і новорічних свят. Вона жива, вона потрібна, і ми якраз її обговорюємо з місцевими підприємцями. Що може від себе міська влада робити в рамках обласного проєкту туристичного? Ми створюємо святкову ілюмінацію на Медовій алеї, а відповідно вулиці нашого міста долучаться наші підприємці. Ми обговорили ті питання, які турбують підприємців. Ми гарно поспілкувалися, основні питання занотували, вже дані певні доручення. Я тільки що доручив заступнику міського голови Івану Івановичу Пастуху облаштувати, засвітити цю гірку, де діточки наші спускаються, для того, щоб у вечірній час, навіть після обідній, коли настають певні сумерки, діти могли бачити, куди з'їжджати, щоб ми створили якусь таку святковішу атмосферу для наших дітей, для наших жителів. Після спілкування з підприємцями, після обговорення всього комплексу питань, ми зберемо нараду із відділом містобудування та архітектури для того, аби вирішити ці питання, які ставлять жителі, які ставлять підприємці. Ну, я думаю, це правильно, тому що треба до людей йти і треба людей, ну, з ними говорити, треба питатися їхньою думкою. Може, в когось є якісь там проблеми, можливо, в когось є якісь питання, можливо, в когось є якісь ідеї. І про це треба знати. Було хороша можливість поспілкуватися з головою, задати питання, які давно вже, ну, якби назрівали, і отримати відповіді, обговорити їх, запропонувати якісь свої бачення, ідеї і так далі. Ну, взагалі, ідея є цікавою, тому що кожного року на святковий період усі підприємці, усі магазини, усі бізнеси намагаються якби якось виокремити і долучитися до святкової атмосфери свої заклади. І цього року тут ініціатором виступила міська влада, і я думаю, що ми підтримуємо цю ініціативу і зробимо все для того, щоб наше місто виглядало на святковий період привабливим. Будемо спільно працювати на благо громади. Обговорили благоустрій. Голова міський, я бачу, що він звернув увагу на то, бо зразу сказав занотувати те, що ми основне просили. Говорили про ілюмінації. Звичайно, підтримую, я навіть тим задоволена. Я хотіла сама, бачите, у мене ще не прибраний магазинчик, я хотіла сама дивитися, як будуть менше-більше одинакові. Я хотіла, щоб якось все місто одинакове було, а то один такий, бо бачу, і діти мої також чекають, поки щось буде, щоб таке одинакове в місті було, щоб не було такого різнобою. Спілкування із активними громадянами, спілкування з підприємцями ми продовжимо. Такі зустрічі будуть, напевно, кожного дня. Але я сподіваюся, що таким чином ми зможемо багато-багато питань вирішити.